Ще у далекому 2020 році у Мукачеві почали будівництво пішоходного мосту через Латорицю. Переправа мала сполучати два мікрорайони міста – Черемшина та Росвигово. Вартість об'єкта становила 5 мільйонів 910 тисяч гривень, оскільки міст споруджується на існуючих колонах, які раніше підтримували трубу. Довжина переправи повинна була сягати понад 150 метрів, ширина – близько 2 метрів. Реалізація проєкту проводилась за рахунок коштів бюджету громадських ініціатив міста. Конструкція, яку повинні були спорудити всього за півроку, перетворилась у справжній довгобуд. То спочатку роботи призупинялися через недобросовісного підрядника, потім через несприятливі погодні умови, а згодом будівництво взагалі заморозили. Його вже строять, навірно, третій рік, що тут от почали всю, як кажуть, маленьку епопею і ніяк не можуть закінчити це зробити. Буде він це. Люди вже просто сміються. Це в Китаї строїли больниці за півдорога місяця, за півдорога недільки. А тут не можуть місць за три построїти. Дуже тихо, дуже слабо робили, дуже повільно робилося це все діло. От вроді все готово, стовби є, все є. Хочеться, звичайно, говорити, от, тим більше на камеру, що для чого ті, куди ті кошти можуть піти. От, ну, кудись вони пропали. От, кудись. Хто не нам знати, от, ну. Таке ніби будівництво, не Бог знає, яке затратне, але нехай не говорить, що Керченський міст будували скоріше. Зараз міст стоїть недобудований та ржавіє. Мукачівці кажуть, що потреба у переправі є. Тому з нетерпінням очікують, коли влада нарешті завершить будівництво такого довгоочікуваного об'єкту. Його вже роблять дуже довго, але вони його почали робити. Це все желізо, воно гниє тут. І я вважаю, що це не є правильно. Ну, типу, якщо починати роботу, її треба закінчувати до кінця. Далі його не доробляють. Вони просто залишили роботу, достали гроші і далі не доробляють. Треба велика тут. Люди ж ходять сюди, багато би, перейшли би тут місць. Нема. Начали і все. І не закінчили. Я не знаю, що таке робиться в нас. А гроші пішли в карман. Це все, що я можу сказати за це. Все таке смішне, що така тут була лозунг такий, що о, буде, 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 а воно нема. Містяни дивуються, що кошти на зведення мосту виділяли не один раз. Проте результату жодного. Кажуть, що ні грошей нема, ні мосту. Коштів на нього виділили повне, скільки треба було. А так як не кінчили, так все, вже грошей немає кому дати і нема кому кінчати. Вон брак на виду. Один поклали, а другий вже нема куди класти. Цей довгобуд мукачівці порівнюють з будівництвом ЦНАПу, який будували за більше ніж 30 мільйонів гривень та звели далеко не у заявлені терміни. Міський голова вперто стоїть на вирішенні питань, що цікаві особисто йому, а не на тих, що так турбують його виборців. Мер, вочевидь, ладен виділяти 1 мільйон гривень на спорудження стовпчиків, а не на завершення вже існуючих об'єктів. Тимчасові конструкції на дорогах, мова про кругові розв'язки на вулицях Мукачева замінюють лише зараз, через 3 роки замість обіцяних 3 місяців. Тож варто сподіватися, що за понад 3 роки проведення робіт пішоходний міст все ж завершать та містяни зможуть нарешті побачити відкриття такого довгоочікуваного об'єкту.